град і шквали. Вже цієї ночі в Україні раптово погіршиться погода. У Карпатах штормове попередження, у горах мокрий сніг і пониження температури до 3 морозу. У річках стрімко підніметься вода. Втім, негода вже встигла накоїти лиха в окремих регіонах. Музейники без даху. У Запоріжжі потужний буревій зірвав майже 200 метрів покрівлі з музею запорозького козацтва. За словами працівників закладу, вітер на Хортиці був такої сили, що підняв у повітря понад 15 тонн металевих конструкцій. Збитки, завдані музею, оцінюють у сотні тисяч гривень. Струснулося скло в вітринах, спрацювала сигналізація, а після цього буревієм підняло на декілька метрів ці металеві конструкції і перенесло от метрів на 25-30 і обвалило на внутрішній дворик музею. Зараз музей призупинив свою роботу. Тут намагаються ліквідувати наслідки негоди хоча б до початку чемпіонату Європи з футболу, адже тут чекали збільшення потоку туристів. Проєктувальники кажуть, відвернути надзвичайну ситуацію у музеї не могли. Таких поривів вітру на Хортиці фіксували вже принаймні років 30. Ну, самі представьте, щоб підняти 15-20 тонн вверх, яка потрібна сила вітру. Видно, Бог помог на цьому святому місці не пострадати людям. У Кіровограді зливи не витримав залізобетонний карниз п'ятиповерхівки. З даху упало близько 30 метрів конструкції. Важкі уламки розтрощили балкони, супутникові антени, кондиціонери, перебили газопровід. Майже 400 людей залишились без газу. На щастя, обійшлося без жертв. Щоправда, у будинку мешкають переважно пенсіонерки, і до кількох переляканих стареньких довелося викликати швидку. Люди кажуть, неодноразово зверталися до комунальників зі скаргами на аварійний парапет, але ті прибрали залізобетонні брили тільки сьогодні, коли більша частина конструкції опинилась на землі. Днем просто відпав один великий кусок, і поки я з мужем побіжали в ЖЕК, прийшли, то вже осипалось повністю все. Тобто тут падало ужасно, ми вибігали просто, тому що боялися, що уб'є кого-то. На Закарпатті потоки води зруйнували дорогу обласного значення. Два відтинки шляху завдовжки понад півсотні метрів на Синевирському перевалі сповзли у прірву. Рух транспорту не припиняли, бо об'їжджати аварійну ділянку далеко. Машини в обох напрямках тепер рухаються по єдиній вцілілій смузі. Яків Носков, Андрій Губовка, Олена Шворак, Роман Крунич, Наталка Зотова та Дмитро Холодков. ТСН 1+1.